Гарячі вітання усім глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». І ми ведучі цього шоу. Я Сергій Притула, це Леся Нікітюк. І ми не просто ведучі. Ми саме ті люди, які перед зйомками у гримерці як інь і янь. А коли виходимо на цей майданчик, то як кіт і пес. Мяу. Гав. Команди на сцену! Команди на сцену! Опа! Отак от беру отак от і на ручках підношу вам свою команду. Ну, ви знаєте, вже неодноразово в цій програмі Олег з'являвся, і я розказував завжди, що ми починали разом у Тернополі, і переїхали разом до Києва, пройшли Крим, Рим, Мідні Труби, і здавалося б, я знаю його як облупленого. І йому буде вкрай важко мене чимось здивувати, але ж ні. Влітку 2021 року Олег сів на велосипед і проїхав від Луганська до Закарпаття, намотавши 2155 кілометрів. Виступаючи паралельно з цим заїздом перед бійцями Держприкордонслужби України. Звісно ж, абсолютно безкоштовно. До нього цього не робив ніхто. Після нього теж вряд чи хто наважиться. Містер Ексклюзив, Олег Собчук, гурт Sky. Я закінчив школу із золотою медаллю, і він закінчив школу із золотою медаллю. Я закінчив економічний вуз, і він закінчив економічний вуз. Я заробляв на життя гумором, і він заробляє на життя гумором. Мама, чому ти не сказала, що в мене є брат-близнюк? Влад Куран! Ліга сміху! Якщо треба нагадати, то мені не важко. Крим – це Україна, Донецьк – це Україна, Луганська збірна – це Ліга сміху. Луганськ – це Україна. Це однозначно. В моїй команді всі козаки. І головний козак в моїй команді – це українець, такий українець, що не кожен українець такий українець, як він українець. Ельдар Кабіров, Ліга сміху! Я хотів сказати, що я капітан цієї команди, але подивіться на цих хлопців. Ні. Порівняно з ними я просто матрос, Сергійко. А на тій стороні – Юнга! Добрий вечір. Сергій Дмитрович, сьогодні в мене немає настрою, щоб робити вигляд, що ви мені подобаєтесь, тому перейду до тих, хто мені подобається більше. Сьогодні в моїй команді під бурхливі оплески грає вона. Ліга сміху. Вона виходить на сцену, смішить всіх. Жіночий квартал виходить на сцену, людина смішить всіх. А сьогодні програма «Хто зверху?» вона виходить, стає сюди, щоб посміятися з них. Акторка жіночого кварталу Аліна Гордієнко. Так. Вона знімалася в серіалі «Папік», потім вона знімалася в серіалі «Папік 2». Недавно мені підказали, по секрету сказали, кажуть, Леся, скоро вона зіграє в третій частині. Серіал називається «Папік Римський». Актриса Дар'я Петрожицька. Дар'я Петрожицька. Дар'я Петрожицька, запам'ятайте це ім'я. Так. А сьогодні ти футболишся так скромно, да? Прийшла. Ну, тому що ти не скромно. Я так розумію, що це після того відомого фільму «Скажене весілля 3», де Надія Мейхер одягла костюм монашки. І після того кількість віруючих людей в Україні збільшилась втричі. Співачка, акторка, телеведуча Надія Мейхер. І я капітан команди, володарка чогось доброго, світлого і нефільтрованого. Леся Нікітюк. Причому це добре, світле і нефільтроване зараз реально всередині Лесі Іванівни. Ну, а я також акцентую увагу на тому, що окрім гравців у цій студії є ще люди, які зі всіх сил будуть намагатися робити все для того, щоб та чи інша команда перемогла. Я маю на увазі групи підтримки. Оті во-во-во-во-во і хлопці!
Дівчата! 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 Чо ти кричиш? Чо ти кричиш тим? Чо ти махаєш тими руками? Чо ти махаєш тими руками? Чо ти махаєш тими руками? Мужики! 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 Я також з великим задоволенням хочу представити вам усім того, ту, те, це все три в одному, що вершить правосуддя у нашому шоу. Ваша честь, це все про вас. Дякую, Сергію. Мої вітання усім гравцям, глядачам і в залі, і біля телеекранів. Я тут не просто так. Я буду весь час протягом програми дивитися за правилами і зроблю все для того, щоб перемогли найсильніші. І це ми! Дівчата! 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 Мужики! Мужики! Тут ток! Дівчата! Мужики! Дівчата! Якось дівчата по синхронії це все роблять. Правила нашого шоу. Скрізь є правила, і треба їх притримуватись. Не буде правил, не буде нічого. Програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує 2000 гривень на свій рахунок. І ще додаткову суму у розмірі 1000 гривень можете виграти ви або ми. Ми. Якщо дамо відповідь на бонусне запитання. Так, але все вирішиться у фіналі. Але найцікавіше дійсно відбувається у фіналі, там все вирішується, адже одна команда виграє, а інша команда програє. Це зрозуміло, це аксіома. Але я не рекомендую програвати, бо той, хто виграв, примножує в два рази всі зароблені під час гри гроші. Я сказав все, крім одного. Перший раунд! Перший раунд у шоу «Хто зверху» називається «Руки-ноги». Стартує чоловіча команда, вже в них на руках є спеціальні лапи з літерами і на ногах стопи з літерами, в кожного по 4 літери. Вони мене не чують, вони дурачаться, але треба їх запам'ятати, тому що коли вони вийдуть на сцену, я буду читати запитання, а вони з допомогою своїх лап і стоп будуть складати відповіді. Ви не почули правила, тому бажаю вам програти, виходьте на сцену. Так, джентльмени, я нагадую, що слово починається тут, закінчується слово там. Are you ready? Yes, we are. Okay, let's start. Ворог і лімуром – це соловій? Розбійник. Я ставлю РО. Який? Тут стає З. У мене І. З. Нема. Що там? Нема З. А, в мене З, так? В. Да. Ага. Дивіться, не я спеши, читаю. Не спішите, не спішите. РЗ. Мене Рз. Потім тебе буде. Розбі. І. Де І? У кого І? У тебе І. І. Є, не у мене. Олега. І що І? Во. У мене І. Тебе І, далі. Не. Н буква є? Є. Подождите. Да. Поміняй місцями свою руку і ногу. Є. Ельдар. Ого. Є, напаки. Да, ой, є. Пацани. Для друзів Льоха, а на роботі він. Олексій. Так. Олексій, я роблю ОЛ. Тут стає ЕК. У мене ки. Чекай, Ти переходь. В кого Е? Ну кажи. Блін, у мене Є. У мене І. Оле. Сі, Є, І. Оле, К. Літера С. Сі, Є. А, Є. Його дають пацієнту перед операцією, щоб не відчував болю. Наркоз. Сюди стає Н, А. А. Я кот. Ой, К, я. То ти туди йдеш. Бо я маю Р, ти К, К. Сюди N, ближче постав. Де Н? Я тут. Хто Н? Давай сюди. А в кого З? Блін, в мене! Давай, пучком. Давай не бодочку. Наркозує, має крутий. Прекрасно, браво. Страшне. А як то так? Три букви на одній людині. Капець. Я... А як так? Трохи... Не поняв гумору. А що ти... А ти таке мені з хлопцями задавала, що я ледь не поламався? Ти мав бути чотирма буквами, я люблю дивитися, буквою. Як ти лежиш. Два слова, де три літери на мені. Я тобі того не подарую. Зараз я такі слова повибираю, що ви ні одного не складете. Як
так страшно. Ой, как напугал нас. Смотри. Бегом, тут вас стали мені. Бегом. Дев'яносто секунд, час пішов. Конституція. Тіха. Найкоротша центральна вулиця європейської столиці. Що? Головна вулиця Києва. Хрещатик. Хрещатик. А, я роблю хи. Є хи ще. Я в кінці, я в кінці. Хри. Є хри. Хре. Хри. Щі. Та щі. Давай, давай, бистро, бистро. А, у тебя. Ща. Да. Эту руку убери, вот правую убери. Нет. Нет, забери правую руку вообще. Правую забери. Правую поставь, да. Хреща, ти постав. А ну ти тепер туди після... Хреща, ти. У мене є теж хреща. У мене є теж ти. Вот. Багато. Є, зараховано. Давайте. Стілець без спинки. Його роблять на шкільних уроках праці. Табурет. Табуретка? У мене ти. Не може бути табуретка. Табуретка, точно табуретка? У мене ти. Є пе. Табурет роби. Табуретка. Табурет, табурет. Правильно, табурет. Бу. Табу. У мене ре. У мене ре. Табу. Нема у. У мене ре. У мене к. А, падаю. Давайте быстрее. Табу. Але у мене нема а. Ре. Як нема? Нема а. Ти сказала, що є хіба ж. Просто табурет. Извините. Просто табурет. У мене табурет. Давай табурет. Табурет роби. Є. Табурет. Постав ти. Є, зараховано. Живе в землі, приманка для риб. Хробак. Так. Я роблю риб. Я роблю хи. Червяк, хи. Ні-ні, ну як червяк, якщо хробак, це ж очевидно. Що хробак. Хробак! Аліна, о! О, Аліна, о! Мужики! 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 Чесно, перед тим, як звернутися до пана судді з проханням підбити підсумки раунду, я просто хочу подякувати нашій групі підтримки, яка підтримує хлопців так, що просто неймовірно. І це все їм! Це про нас! Мужики! Та ми! Мужики! А можна я, як наречена, тільки буду кидати не букети, а багети? Дівчата! Давай! Дівчата! Дівчата! Ваша честь, давайте припинимо цю вакханалію з боку Лесі Іванівни і просто підіб'ємо підсумки першого раунду. Що я можу сказати? Коли хлопці складали слово «наркоз», я боявся, що наркоз нам знадобиться, щоб притулі вставляти суглоби потім на місце. Чоловіки, три слова склали. Боже, три слова. Три просто, слова. Просто, дівчата. Ну, легко, просто розложили, дівчата. Пане суддя, по-перше, я не впевнена, що в картці, на якій пишуться запитання, було написано те запитання, яке вперше озвучив Сергій Дмитрович. Я впевнений, що воно там навіть не було написано. Він озвучив так, повторю. Не повторюю, забула, як він там казав. Найкоротша центральна вулиця європейської столиці. Сергію! Київ – це європейська столиця, бо Україна – це Європа! Це європейська столиця! Це європейська столиця! Але, ну... Ти нас заплутав на 30 секунд. Аліна ніколи не була в Європі. Чим я вас заплутав? Тиша. Найкоротша центральна вулиця європейської столиці. Це наш ріднесенький Хрещатик. І якщо ти тут живеш, маєш це знати. Підійшов, наплював просто. Просто наплював. Пане суддя. Так, тиша, тиша. Якщо в мене... Якщо в мене на карці написано «Ворог Іллі Муромця, Соловій і продовжити», то я би мала це запитання озвучити наступним чином. Назвіть, будь ласка, одного з ворогів, одного з богатирів, той, який друг, одного з ворогів, той, але який друг, а який богатир? І ми б сказали Хрещатик. «Розбійник!» Ми б сказали «Розбійник!» Сергію, по-перше, Сергію, в Європі дуже багато столиць, і одразу вгадати, що ви говорили про Київ, нереально. Найкоротша центральна вулиця тільки одна, і це наш ріднесенький Хрещатик! Окей, я не буду зважати на те, як Сергій ставив запитання, але те, що дівчата склали Хрещатик, а Притула його не зарахував,
ви тягнули мінімум 10 секунд. Дякую, пане яких суддя! Не вистачило дівчатам скласти слово «хробак», яке я, власне, зараховую. І у нас виходить 3-3 і дивоглядки. Так не може бути. На дивоглядки я запрошую тих, хто не дуже зрозумів, в чому правила цього раунду. Ельдарка Біров та Даша Петрожицька, яка загубилася під час цієї гри. Шли. Прошу. Я зараз тебе правильно налаштую, ти все зможеш. Правило просте, дивишся і в очі і не кліпаєш. Ти зай, ти ж пам'ятаєш. Ти пам'ятаєш, так? Я пам'ятаю. Я ж накрашена, розумієш, як завжди. Ну, Зай, ну так, Зай, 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 ні, отак. Ти швидше ти кліпнеш, так? Тому, поняв? Ставлю защиту. Треба нагадувати. Це просто ворог. А ворога треба нищити поглядом, поглядом. Спопили її, але... Так, відпочихай, очі відпочинуть. Стійте на місці, не рухайтесь. 3, 2, 1, почали. Даша, молодець. Ельдар почав ще секунд за 5 до того. Так. Єс! Єс! Двічі вже, Ельдар, двічі, зупиніться, ви вже програли. Перемога, дівчат! Не було! Давайте переграємо, я не... Давайте переграємо! Даша! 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 Это... Давай, мала, розгромим їх сьогодні! Молодец, Даша! Ой, ладно, вот эти ваши ритуалы... О, умничка! Молодец! Отже, бонусне запитання. Молодец. Можете помилитися плюс-мінус 10%, відповідаючи. Скільки відсотків чоловіків проти сексу на першому побаченні? Може, давайте процентом 20. Але, 20. Є такі культурні, знаєте? Ні, є немало. Які... Вони ж, як би, все одно завжди. Смотрите, а якщо процентів 18? Вони теж стесняються сексу на першому побаченні, серйозно. Ну, вони ж всі хвастуни. Ну, вони ж скажуть, що... Ну, посмотри. Вже казав, був починковий. Вони стесняються тоді, коли в них під штаники. Під джинсами. Давайте 22. Ну, 12% мінімум, може бути? Ні, це дуже мало. Плюс-мінус 10% це дуже мало. Давайте, ну... Давайте 20 поставимо, типа, либо 30. Мені кажется, 30, я не знаю. Давай 21. 30, там много, дівчонки. Давай 21%. 21? Ну, 21. 21, господи. 21, господи. Але мені кажеться більше. Ну, не знаю. Ми вважаємо 21%. 21%. Ми вас почули. Тотальна недооцінка нас, чоловіків, які завжди себе показують виключно з кращого боку. Адже перше побачення і секс на ньому для всіх нас – це табу. Увага на екран! Добрий вечір! А що це значить? Що це значить? Що це означає? Це значить, що в країні 28%. Це було прекрасно. Дівчата, тішуся вашою перемогою. Просто дівчата. У вас з'являються гроші. 3000 гривень. Дякую, пане суддя. 0 в чоловіки. Дякую. Ми найкращі. Ми лучші. Я думав, буде мінус 2%. Другий раунд шоу «Хто зверху», який має назву «По губах». Ви знаєте, сподіваюсь, правила цього раунду, цього конкурсу. Команди виходять, стають біля бар'єру, навпроти стає капітан, говорить їм якісь слова. Команди їх не чують, тому що у навушниках грає музика, і це відбувається достатньо гучно. Але по губах можна прочитати, яке слово каже капітан команди, і відтворити це слово. Кожне правильно відтворене слово – це один бал. Перемагає та команда, яка набере і віддає більше правильно слів. Першими виходять дівчата. Мужики! Я думаю, чтобы добить девочек, сюда, музыка да, должна, да. Знаете, какая играть? Уже? Павло Зібров – це Хрещатик, мій Хрещатик. А чому ти не ходиш такими, знаєш, бокалами пива? Чого? Ти така, ти, бо ти як ніби з Мюнхена з Октоберфесту приїхав. Да. Ну гаразд, 90 секунд, час пішов, холостяк. Холостяк!
Холодець. Холо. Коло. Стяк. Холоде. Холодно. Холостяк. Холода. Холостяк. Холода. Стяк. Арена. Арена. Алеся. Арена. Аж. Арена. Аж. Сначала давай. Арена. О. Арена. Алос. Арена. Тварина. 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 Два. Ти. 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 Тварина. Рина. Тварина. Тварина. Шеф. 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 Шарф. Шеф. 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 Жа. Шеф. Шкаф. Меладзе. Шеф. Шаф. Борода. Порода. Воротар. Бо. Ко. Ро. Да. Ко. Борода. Борода. А я да. Борода. Клоун. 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 Страус. Клоун. Щаус. Клоун. Що? Клоун. Прес. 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 П, п, б, п, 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 папа. Прес, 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 прес. Два слова. Хорошо, молодцы. Мы хоть что-то сгадали? Я вообще, да, все мимо. Так, ну, девчонки, значит, думаю, что я ваше слабое звено. Леся Іванівна, Леся Іванівна, а що то ви такого показували комусь? Нічого ти не показувала. Я дуже... А я думав, може, ви прес показували? Прийшов, я возбудилась. Да. Я еще вам принесла. Продовжується раунд по губах і на черзі чоловіча команда. Давай! Виходь на позицію. Давай! Виходь на позицію. Давай, виходь на позицію. Давай, виходь на позицію. У мене мотиваційні пісні я такі. Я тебе не чую, бр. Говорю, мотиваційні пісні у мене. Час. Пішов. Хрещатик. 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 Ящик. Хрещатик. Ящерка. Хрещатик. Камера. Камера. Яминка. Камера. Ямаха. Камера. Капля. Камера. КПК. Камера. Камера. Камета. Камера. Камера. Фікус. Фікус. Ведучий. Фікус. Вірус. Ві. Фі. Фі. Фікус. Фікус. Поза. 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 Паста. Паста. Маска. Паста. Паста. Салат. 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 Слава. Салат. Са. Салат. Салат. Психолог. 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 Педагог. Психолог. Психолог. Педагог. Псих. Психолог. Психолог. Душа. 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 Взяв душу. Взяв душу. На середню душу взяв. Душу вийняв і взяв. Позна. Це була позна. Психолог. А от це що це було? Як це слово? Салат. Салат. А, салат. Салат. Я розібрав. А там не можна так, типу, так? Не можна так, ні. Наш верховний суддя підбиває підсумки цього раунду. Я слухав, не знаю. Чоловіки! А як це так, що ви не вгадали найкоротшу вулицю європейської столиці? Це ганьба! Хрещатик. Ще й першим словом не вгадати, що? Хрещатик! Але зрештою ви потім зібралися, розібралися та, хлопці, вгадали 5 слів, тому що душу разом із сиреною я зараховую. Герой! Дівчата, переходимо до вас. А, не треба. Леся. Так.
Якщо притулок стоїть позаду і каже вам слова у вухо, це не значить, що я не бачу ваше обличчя і те, як ви пальцем показали собі на бороду, коли намагалися її показати губами. Ах ти ж маленька негідниця! І слово «борода» я не зараховую. Пане тому, суддя, дівчата... Пане суддя, він мені говорить на вухо, а його яд в перемішку зі слиною тко... Бриз. Да, я відділа. І попало, попало мені сюди. Я вірю. Не хотіла крупний план. Лесь, будьте обережні. І я отак, ну, я буквально отак разом провела. Ну, щоб це бридко, пане суддя. Лесь, дивіться, будьте обережні, бо будете дуже багато показувати на бороду, вона, не дай Боже, виросте. Не зараховую вам бороду, тому так лише дві правильних відповіді. Перемога чоловіків 5-2. Мужики! Дівчата! Мужики! Пацани! Опа! Пацани! Опа! Опа! Мужики! Мужики! Заробили! Хлопці, заробили! Заробили! Молодці! Кожного разу, коли ви будете так грати, я буду вас підгодовувати виключно позитивом. Ви – мої козаки, а ви – мої нещастя, які мають щастя тільки в одному. Прочитати нам бонусне питання. І раз! Ні? І два! Надю! Як це було нешляхетно! Я з Хмельницького. Боже, та там я зараз... Я можу собі дозволити. Зараз ти... Через тебе весь Волочиськ зробив такого. Як вона так може? Як вона так може? Боже, Боже. Скільки відсотків дівчат хоч раз в житті з будь-якої причини дуже соромилася за свого коханого в компанії? І робили якраз отак, як зробили Волочиську. Ну, мені кажеться, процентів 100. Мудра жінка дочекається, коли ти приходиш додому, і вже там тебе розпинає. Запам'ятайте. Бо просто... на людях, якщо ти це робиш, свого чоловіка гнобиш, то є велика ганьба. І то є 11-й гріх смертний, який не вмістив. Моїсей не вмістив. Там скрижаль закінчилася, розумієш? І він просто усно передавав з уст в уста поколіннями. А, Сереж, давай, бо мені вже за тебе стидно, якщо чесно. Я би поставив 67. От я согласен. Тому що, ну, я думаю, що це десь між більше половини, але не 8. Я не знаю, чесно. А давайте віднімемо 20, давайте віднімемо 28%, кажу, кого не було на першому свиданні. Це буде 72. 72. І воно на самом деле, между прочим. Я буду вас слухати, я вас всіх раз за три бачу, поэтому... Ну, 67-72. Ні, це така істотна різниця. В команді почався броунівський рух, хаос і махновщина. І хто, як не капітан, у цю мить повинен вийти на місток капітанський, взяти кермо в руки і направити «Титанік» в бік айсберга. Тому я, обираючи між 72 і 68, обираю 70. І, в принципі, вважаю, що все ми робимо з хлопцями правильно. 70% приймаю увага на поп-іт. Увага на екран. А я говорил 100. Пожалуйста. Yeah! Всі три варіанти були правильні. Що ти там брав в свої руки? Який брав руль? Я, як капітан, направлю своє судно. Лесю, вам соромно за притулок? Мені дуже стидно за нього постійно. То не встидайтеся, бо у вас нічия. Отак. Три тисяча гривень. Отак, подоганяйте, дівчатки. Мужики! Це було знаменито, панове. Дякую. Мужики! А-а-а, забери ножку, забери ножку. Забери. Третій раунд шоу «Хто зверху» має назву «П'ять слів». Здавалося б, найважливіші слова вкладаються в три. «Я тебе кохаю». Але ні, є ще важливіші п'ять слів. Це ті слова, які з'являються на екрані. Ми їх не бачимо, вони закриті. Ми відкриваємо по одному слову, намагаємося зрозуміти, з якої пісні це рядок. Не обов'язково, що це отак рядок
просто з куплета чи з приспіва. Може таке бути, що це вирвано з контексту. Кінець одного рядка, початок другого або навпаки. І у кожної команди буде по три завдання. Бали нараховуються таким чином. Чим швидше ви здогадалися, що за пісня, і відкрили меншу кількість слів, то всі, які закриті, це кожне слово один бал. Ага. Сумуємо потім і вирішуємо, хто переміг. Виводьте нам перше завдання, зрозуміємо по кольору, для якої команди. П'ять слів. Для вашої. Першими починаємо ми. Влад Цепеш, Дракула українського гумору. Все, п'ять слів. Яке слово відкриваємо? Кажи, не мовчи. Друге. Відкриваємо. Так, молодець, круто, дякую. Я знаю перше слово. Подожди, это какое? Слово подожди. О многом говорит. Стой, так может быть разное так? Может быть. А уже можно угадывать? Так. Первое слово Ющенко. Не, ну, не, логично. Логично. Да, не синие должны быть таблички, оранжевые. Я думаю, что треба открыть первое слово, и мы все зрозумимо. Открываем первое слово. А может это... Тобі так добре зі мною. Чекай, ні, це мені так добре з тобою. Тобі так... Подожди. Багато сторін. У тобі так багато тобі сторін. Тобі так багато сторін. Яких? Як... Отже, ми вважаємо, що це композиція заспівана устами ось цього легеня, який співав. У тобі так багато сторін. Яких? Може, споєм? Зараз. Блин. Да. Друже. Дякую за эфир. Извини нас, извини нас. И вы меня вибачте. Олег, ты что ж не ту песню заспевал? Выводим задание для девчат. Серега, хорошо. Опа! І теж п'ять слів. Шосту, відкривайте шосту. П'яте, давай п'яте чи перше? Давайте п'яте або перше. Давайте п'яте, п'яте слово. Зараз буде. Зараз п'яте буде і ви. Зараз буде класне слово. Класне. Лена! А я не Лена. Я стою перед тобою на колінах Лена. Ні, то ж Поліна. Але... Давайте Лена назва мене Лена, а я не Лена. Я Яна Покрана. Або, але треба понять, з якого Лена. Але було через Є. Ну, мені кажется, що це охрана Лена. Ні, давайте треба пір... відкривати четверте слово, тоді ми поймемо. Да, або це пісня Амадори Лопеса, тому що є дві пісні про Лену. Янкіна і давайте Амадора. Давайте рискнем, дівчатки. Ну, більше ж бачу. Четверте слово. Давайте четверте. Він назвав мене... Молодці, дівчонки. А я не казала перше слово. До чого перше слово? Ну то ж, ну, вчора він назвав мене Лена. Да давайте вже давайте що-небудь. Вчора він назвав мене Лена. Давайте відкрити друге слово. А... Він вночі назвав мене Лену. Понимаєш, як може бути? А я ж думала, тільки два слова можна. Зай, ну правила треба слухати. Просто послухайте правила. Це екран, в неї нужно играть. Я знаю, блін, ці пісні вообще. Ти ляжеш, як стану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш. Королева, королева. Ви просто жалюгідні боягузки. Ми всі чекали, що ви скажете, вчора він назвав мене Лена. Ми б аплодували вам, якби ви так зробили. Але ні, ще одне слово відкрили. А скільки можна відкривати? П'ять. Ні, забали мені за роботи. Ми ще втрачаємо. Наступне завдання для хлопців, будь ласка, джентльмени. Дивіться, відкриваю зразу відкриваю четверте слово, щоб не сперечалися. Я капітан, я беру на себе відповідальність. Ми якраз це хотіли сказати. Четверте слово, сніг, будь ласка, будь ласка. О, скільки тут? Боже, сніг. Чому так жорстоко? Сніг. Оставляє. Давай відкриваємо ще. Відкриваємо п'яте слово. Відкрити нам п'яте слово. Отже, відповідає заступник капітана команди Влад Куран, будь ласка. Почему так жесток снег? Ти ж умієш хорошо петь. Оставляє. Ну, спой. Іра Білик. Почему так жесток снег? Оставляє твої сліди. І по кругу зачем? Це ж это, там я на клавішах грав. Давай, Влад, ну. А я вообще не знаю. Снег, спавший под водой.
Я люблю тебе. Форева! Виведіть, будь ласка, завдання для команди спідницьоносительок. Надя Мейхер попросила мене особисто сказати це вголос. Кажу вголос. Відкрийте третє слово. Що? Это не я. Янь такого не просила. Это хорошее слово. Ми б його не поняли б все равно. Що ж, за логікою Наді Мейхер треба відкрити друге слово, щоб там було «а». А там «хм». Давайте друге слово. Достопримечательность. Ты достопримечательность. Восхитительно. Замечательно. Это партия Монатика, да? Вот так, Лидали? Да. Лидали? Ты достопримечательность. И не, ну доиграй, я типа Лидали, давай. Парни, можно я к вам? Удивительно. Давай, давай, давай. Ты достопримечательность. Восхитительно. Замечательно. Ты достопримечательность. Восхитительно. Замечательно. Ходи ты, смотри. Ты смотрят на жаркие танцы твои. Ходят ты смотрят на жаркие танцы твои. Ходят и смотрят на жаркие танцы твои. Окей, останнє завдання для хлопців. По два? Хто за те, щоб відкрити перше слово? Я. Я. Да. Прийнято. Відкриваємо перше слово. Because. Because I love you. Ти треба відкрити ще, почекай. Дуже багато пісень є зі словом because. Да, да. Давай відкриємо ще. Because this is little bit. Відкрити нам п'яте слово. This is your home. Клеп. Опа. Опа. Тож четверте слово, швидше за все, це буде закінчення рядка, а клеп – це початок наступного. Четверте слово нам відкрити. Because I'm happy, clap on all you, if you feel left and not into you. Because I'm happy. Да. Because I am happy, clap. Because I'm happy. Come along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Come along if you know what happiness is. Чого ти до нас вічно лізеш? Іди до пацанів. У нас тут своя тусовка. Блін, так приємно, коли щось відгадуєш. Мужики! Ільдарчик, ну красава! Так приємно, коли щось відгадуєш, ти не представляєш. А тепер, хлопці, закопаємо ту команду. Останнє завдання для дівчат. А відкрийте нам, будь ласка, перше слово. Я думаю, що ми перші, ми маємо відкривати перше ми слово. Ми лідери, так. Ми лідери, ми лідери. Амен. Amen. Take me to church, I але ж може, ти ж пам'ятаєш, що там amen повторюється 350 разів. Amen. Там не amen, а amen. Ні, почекай. Якщо ми зрозуміємо друге, якщо не буде повторювати, тоді буде давай, давай, правильно, правильно, друге. Давайте друге. Так, я вгадала, так, да, виходить. А ти молодець, що ти провірила. Да. Хозір, amen, take me to church. А тепер дивись. Що, що та ні? Короче, я зробив все, щоб ви заплили за буйок, але ви навіть не перейшли на червоне світло. Пане суддя, я вимагаю правильного рішення. Правильне рішення таке. 8-5, перемога дівчат. Все. Умяли просто. Просто умяли. Отак. Ми виграли. Мужики! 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 Чесно, після того, що ми з вами зробили, ми зобов'язані женитися. Ой, ну я якби вже... Ми хлопці дорослі,
І, ну, підходьте зараз. І в основному одружені. Так. Давайте я прочитаю бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків видаляють переписки з іншими дівчатами, навіть якщо вони не інтимні? Ноль, вообще. Ніколи такого не було. Нема. Перший раз таки чую. Много, щоб на всякий случай обезопасити. Та чистять. Якийсь відсоток чистить. А я думаю, половина. Говорите ноль, чистить, це буде правда. По-любому. 50, 51. 51. Давай, мені нравится. Красиво звучить. Даш, відповісиш. Заступник капітана з виховної роботи та акторської майстерності відповідає прямо зараз. Ми Дар'я вважаємо. Петрожицька. Так. Ми вважаємо, що це 51%. Давайте подивимося на екран і зараз ви прозрієте. Ой, це ви, звісно, нас недооцінюєте. Дякуємо. Дякуємо. Відповідала Дарина Петрожицька. Дякуємо. Так, мужики, хто брехав? Так, хто це зробив? Хто брехав? Хто це зробив? А я хотіла 48 сказати, прикинь. Половина. Ваша честь, рахуємо гроші. А що у вас рахувати, Сергію? Ви повидаляли все зайве. У вас 3 000 гривень, а в дівчат 6 000 гривень. Мужики! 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 Це в нас такий хитрий план. Не перемикайте, зараз побачите, який буде рок-урок. Мужики! Женя, ти як? Хто я? Хто я така? Ти Леся Іванівна Нікітюк. Та ні, хто я така, щоб розказувати правила цього прекрасного конкурсу при живому тобі? Розказуй ти, тобі за це платять. Давай, навалюй. Це раунд, який має назву «Хто я?». Під час цього раунду по одному гравцю від кожної команди виходить, заходить за ось ці ширми, вставляє голову у спеціально вирізаний під його голову чи її голову отвір і стає якимось персонажем – історичним, кіношним, мультяшним, вигаданим. Будь-ким можна стати у конкурсі «Хто я?». Потім ми здираємо оту тканину, і ви за 90 секунд маєте вгадати, хто ви. Ви можете ставити будь-які питання, а ваші колеги по команді можуть відповідати тільки «так» або «ні». А якщо, боронь Боже, дадуть якусь ще відповідь, то потім їх звідси виведуть і дадуть їм канчуків. От, здається, молодець, сідай 5. Ставлю поки олівцем. Я не сяду, я стану. А стану я там, де мої хлопці. А з них хтось прийде і стане коло тебе. А кого ти хочеш, щоб я хлопців визвала? Мені нікого не шкода. Ну, а як ти вважаєш, хто з трьох найрозумніший для цього конкурсу? Він там відсутній. Ви чули, хлопці? Він обізвав вас баранами. Куран. Це наш капітан. Це комплімент. Уваження, як би, є, так. Да. Я викликаю в цю чорну диру Владик. Куран! Владик Шоколадик. Владик, ти пам'ятаєш, в минулому сезоні я теж тебе тримала за руку, потім завела за ту ширму. І я проіграв. Так, да, ну, я не сподіваюся, цього року так само буде. Да, пошли, да, я зараз буду побіждати. Ви надовго, ребят? Пройшло півгодини. Просто зроби все те саме, що в минулому році. Готові? Час пішов. Клас. Я чоловік? Ні. Ні. Я жінка? Так. Я звісна жінка? Ну, так. Далі. Я популярна жінка? Так, так. Я з України? Ні. Я животне? Ні. Я красива, в принципі, так. Сама по собі. Я політик? Ні. Я інструктор фітнеса? Ні. Стойте, ну не на це на мене, не насідайте. Я маю авторитет. Я... Так! В авторитеті? Я свободна или замужем? Чого? Ми не знаємо. Не, ну, ще ні. Хорошо. Основное спроси. Я взросла? Я молода? Я жива? Ні. Я вимушлений писати? Так. От.
я фільм, я в фільмі или мультики? Мультики. Я вот эта женщина из Том и Джерри в колготках. Нет. Пеппи длинный человек. Я красная шапочка. Нет. Я бабушка колобка, я спекла. Я лисица. Блин. Господи, это прекрасно. Самое важное спроси. Я в возрасте? Дивись, твоя голова була отут, але мала бути отут. Конечно, у вас написано Ельза. Ви такі умні. Не, авторитетне. Тікай, тікай, Владик, тікай. Прекрасно, браво. Це було дуже смішно. Реально було важко. Чому б, наприклад, не сходити сюди за ширмочку Дар'ї? Опять? А от чому? Даша, слава Богу. Давай. Ти ж на опиті. Ну чого? За що? За що? Звіримо годинники. Так, час у нас співпав, будеш мати 90 секунд ганьби, а потім повернешся додому і спробуєш забути про це все. Захочеш поговорити з психологом? Питань нема. Молодець, розумниця. Ой, господи. Розумниця, але не цих 90 секунд. Дозволяю тупити. Ага, дякую. Час. Пішов! Жінка? Ні. Чоловік? Так. Ви вигаданий? Ні. Реальний? Так. Політик? Ні. Музикант? Ні. Актор? Ні. Господи, хто ще є? Спортсмен? Ні. Письменник? Ні. Боже, хто ще є? Президент? Ні. Політик був вже. Політик був... З мистецтвом пов'язано, ні? Що? З мистецтвом пов'язано? Ні. Ну, так, чуть-чуть. Ні. Я, можливо, комік? Ведучий? Да! Ведучий. Ведучий Україна? Да! Я Притула? Ні! Я Остапчук? Ні! Я Педан? Да! Умнички! Клас! А ну, Серёж! Серёж! Іди сюди, я теж не хочу. Серйозно, не йди. Мініатюра присвячується Олександру Педану. Педан, якщо ти нас бачиш. Ваша честь, я зараз звернуся до судді. І під час цього звернення я хочу максимальної тиші. Зараз можете ще пищати. Поняла, Зай? Ми би збили її. Вона, як вона мистецтво, ми би її збили. Ваша честь. Дівчата начебто відгадали Олександра Педана в своєму завданні. Проте я вимагаю дискваліфікувати всю команду, відібрати у них перемогу, обнулити її в зв'язку з тотальною образою мого друга, товариша, двічного напарника Леся Івайна, щоб земляка, який вас викликав, на якого ви дивилися з відкритим ротом, коли він в Comedy Club був ведучим, сказати, що він не комік? Дякую, Сергію, я передам Педану. Передайте йому. Починаємо з Влада. Владе, насправді ви були дуже послідовні у тому, як грали. Я просто цитую класика. Я плакала. Я жінка, я животне, я політик, я інструктор з фітнесу. Я маю авторитет. Я свободна. Ну і зрештою ви добили всіх. Я жінка із Том і Джері в колготках. Владе, крім вас, ніхто не пам'ятає тої жінки, бо ніколи не показували її обличчя. На жаль, але ви не вгадали. І я погоджуюся, що це було дуже складно. Дівчата, телефонував щойно Педан. І казав, що, власне, він телеведучий, громадський діяч та блогер. В принципі, коміком він себе не вважає. Так сильно. Будь ласка. Але. Але.
дякував за те, як прикольно ви його показали за 45 секунд. Отак. Перемога, дівчат! Блін, вони нас в одну калітку уносять. Скільки відсотків чоловіків випадково називали своїх жінок іншим ім'ям? Я почула це прекрасне бонусне запитання, повторю. Скільки відсотків чоловіків хоч раз називали свою жінку випадково іншим ім'ям? Дивись, реально почула, тут такий крик стояв, я ледве тихенько казав. Да. Так, хочу побіді. То ти чуєш все, що сусіди говорять? Не кажуть вони іншим ім'ям. Це дуже маленький відсоток. Давай скажемо 12%. Ні, ну смотри. Давай 17 скажемо. Давай 15. Я забула. Я думаю, ну... Тебе колись називали другим ім'ям? Тебе назвали Вера? Конечно. Так, не Вера називали. Мене називали Регіна. Конечно, називали. Потому что, когда ты общаешься с другим человеком, и тут же там можно назвать, конечно. Ну, не специально. Давай 15. Надь, ну 15. Давай 21%. О, класс. Давай, это мало. 20. Ну ладно. Давайте 30 хотя бы. Давай 15. Нет, давай 20. 15 будет и 25, и... 22. Так. Хорошая цифра. 22. Такие двойки, классные. 22%. Хлопці, щойно пролунала оптимістична заява про 22%. Хоча навіть ми в нашому цьому маленькому ком'юніті щойно Конечно. Вийшли на мінімум 50. Але що я вам 60? Буду розказувати? Просто дивіться на екран і прозрівайте. Я навіть ну, відвернуся. Ладно. Я вам скільки мужиків другими іменами. Ну на мене ніколи не казали притула. Будь ласка. Я казала 21. Петрижицька, я казала 21. Як вони так вгадують? Я ж не можу. Вони нас в одну калітку. Блін! Пане суддя, це щось не так. Олег, це как-то что-то не то. Щось не так з вами, чоловіки. А от у дівчат сьогодні все саме так. Разом із бонусною 1000 гривень. 9000 дівчат. Браво! І втричі менше чоловіків. 21 тисяч, була б 2 тисячі. Молодці. Мені здається, що нас просто громлять, як малих дітей. Нас кинули, ми наперед це знаємо. У них в сценарії написані правильні відповіді, все. Ну, власне, друзі, ось і раунд, який має назву «Обмін ролями». У цьому раунді чоловіки занурюються у жіночий світ, а дівчата роблять щось таке, що більше притаманне хлопцям. Зокрема, зараз ми перейдемо до такого завдання. Ви знаєте, хлопці, вони ж зазвичай хулігани. Ну, більшість. Ну, такі, як вам подобаються. Але ми дуже відповідальні хлопці. Ми ніколи собі не дозволяємо смітити десь на вулиці, забруднювати довкілля. Дружицька, що я смішного тільки що сказав? А хто бички під павільйоном тако пуляє? Я бачив, що це дівчата з групи підтримки. Що ви будете зараз робити? Ви будете їхати у крутій тачці, фактично кабріолет, машина буде так хитатися. І ви такі їдете, і може у вас з'явилося бажання щось викинути через вікно, але ви не будете цього робити на землю, в травичку. Ви будете кидати свої недоїдки якісь у смітники. І тут що важливо, я розкажу вам, в які саме смітники хто кидає. Надя кидає у он той смітник. Тобто я же можу вилізати? Ні, ви сидите на місцях, сидячи. Леся кидає он у той смітник, крайній. Червоний? Так. Дар'я. Та ладно. В синій? В синій. Ну, Яліночка, лишився коричневий. Зелений. Це зелений? Ну, я дальтонік. Кібалтболотний. Так. У вас є банка, так? Її треба буде зіжмакати і кидати. У вас є банан, його треба буде з'їсти, а шкірку викинути. І у вас є коробки з-під бургерів. Ну, просто можете коробку не їсти, треба просто її кинути. Я попрошу хлопців, щоб вони вже вас потихесенько занурювали в атмосферу, наче ви їдете по Волочиському району. Ну, нам взагалі неудобно. Боже, вставати трошки можна. 90 секунд, час, пішов. А музика буде? Господи.
Давай. Надя, руку. Давай. Хорош. А з'їсти ти банан. Ще ж банан треба їсти. Банан з'їсти прям? Надя, кидай, я кину потім після тебе. А можна його кинути, можна не їсти. Ай-яй-яй. О, попало, попало, Арон. Надя, дай я кину. Дай я кину, Надя, дай я кину. Кидай. Подожди. Дай баночку. Девочки, я не кину там. Кидай. Подай, да. Давай, давай, давай. Надя, давай. Ой, господи. Якщо я не помиляюся, то за 8 секунд до завершення раунду у дівчат закінчились предмети, якими можна кидати. Стоп! Ой, стоп, стоп, стоп. Ні, джентльмени, дякую. Та ну. Отже, підемо, подивимося, як дівчата справилися із поставленим завданням. У цьому смітнику... Чуєте, яка луна пішла? Смітник, ник, ник. А знаєте чого? Бо там пусто, немає нічого абсолютно. А от сюди у нас хто кидав? Я. Дар'я. Не долетіла. А Дар'я, в мене таке враження, що грала за нас у цьому конкурсі. Ні. Тому що в момент, коли Надя зібралась кидати, Дар'я лупанула її по руці. І таким чином і сама не попала, і Наді не дозволила. Блін. Так. Так, Аліна теж нічого не попала. І ось що трапляється, коли капітан Ниха бере справу в свої руки. Вона знайшла ось о, знайшла в собі сили і закинула одну шкірку від банана. Чіткість, ну, краса і позиція. Я можу констатувати той факт, що один бал у вас є. Я вас вітаю. Тільки один? Браво, це браво, оплески. Продовжується раунд, обмін ролями, і на черзі чоловіча команда. Зараз ми подивимося, наскільки чоловіки знають і розбираються в квітах, ну і знають нас, жінок. Взагалі у світі є 258 650 видів квітів, але чоловіки зазвичай розрізняють тільки два види – троянди і оціво. Давайте ж допоможемо їм просвітитися. В нас є картки, давайте, на яких написані квіти, які б ми хотіли отримати від вас у букеті. Я собі хочу такий букет. Мрію, щоб мені подарував його Притула. Я не хочу тобі дарувати. Добре, Ельдар, подарує. Садові ротики. Якщо не Притула, то одразу Ельдар. Хочу, щоб ти мені подарував садові ротики. Подожди. Садові ротики. Секундочку. Леся, я женат. До мене не ревнують дружини, садові ніколи. Садові язички. Значить, садові ротики, стреліцію і кампанулу. Це точно цвіти? А Надя хоче? Надя, що ти хочеш? А я дуже хочу. А Притула, так. Амарантус я хочу, щоб ти мені зібрав. Амарантус. Леокосперум. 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 А, той, це той чувак. У мене в бабі на городі ріс. І латірус. А Дар'я хоче наступний букет. Куран. Слава Богу. Гіпсофіла. Фрезія. Легко. І лагурус. Нема проблем ще. Я вже бачу, як я їх збираю. Алінка. Так, ну, а я вже наостанок хочу альстромерію, матіола і протей. Наостанок це ти, виходить. Хлопці, протея. Беріть картки. А є у мене вопрос, к нашому капітану. Да. Так. Що? А що робити? А можна в інтернеті? Можна в інтернеті подивитися? Час пішов. А что делать, если я вообще ни хрена не отстреливаю? Вот что делать в этом случае? Класс. Чтобы красивые только были буки. Я не буду мыться.
Астромерія. Або це еротики. А тут лишні вазони, вазони. Або... Зачем? Це ж не цвіти. Садові еротики. Так. Садові еротики. Ні, ну це ж... Значить, амарантус. Якщо це еротик, він дуже великий. Ну що ж, амарантус. Леукосперум. Латірус. Садові еротики. Я один раз в житті купив лотерейний квиток. Мені здається, там шансів було більше. Ротики, вони ж такі. О! Це вроде так, ну що ж. Вибирайте, які нравятся, ребят. Амарантус. Це ж не то. Гіпсофіла, це що то було... З гіпсом пов'язане, так? Да. Леукосперум. Блін. О, будь ласка. Ні, це леукосперум, чувак. Да? Ну а що? Слухай, ти що, фрезію не знаєш? Чи, ти що, не знаєш фрезію? Або того, ні, сам деле, я... дивись, або ото фрезія. Да то не фрезія, то ті ромашки. Хлопці, 20 секунд лишилося. В смислі, подожди. Ми, а, поди... подожди. Хто, это... А, гіпсофіла. Гіпсофіла. Наверно, наверно, вот так. Фрезія вот это, як болезнь яка-то, наверное. 10 секунд! Да короче! Компануло. 3, 2, 1! Девочки, вийшли? Дівчата, вийдіть, вийдіть. Я там іриси ще взяв. Боже, як красиво. Бо я знаю іриси. Хто хотів від мене амарантус, леокосперум і латірус? Надю, я тобі дякую, це даю. Дуже нехай красиво. Тобі буде добре в житті. Дякую. Так, розбираємо. Клас. Нема тут амарантуса як в тебе нема? В руках, бо амарантус в нас ось то, тут. Подождіть. Ось тут. Оце амарантус. Це не може бути амарантус. Це амарантус. Це гібіскус. Далі. Леокосперум. Ось ці квіти. Блін, промахнувся. Так. І третя квітка. Латірус. Квіточка. Ну, почти. Отакий мав бути твій букет. Зате я зібрав красивіший. Але красивіший, так. Та ти таке, наче як бур'янів нарвала. Так, мені це більше подобається. Хто, значить, я? Да? Давай. Садові ротики. Садові ротики, я так. Я подумав, що це должно бути щось маленьке таке, що вони такі там тю-тю-тю, тю-тю, да, що-то да, тю-сю-сю. Вот от це вот мені показалось. Стерліція. Стреліція. Стреліція. Застреліція, правильно. Мне кажется, что это вот эта вот хрень, которая, наверное, называется цветочком. Такая, вот такая вот интересная. И це правильно. Серьезно? И компанула. Компанула. Меня бомбануло, я выбрал компанулу. Це оно. Неправильно. Ну, хоть... Ну, один бал є. Я стреліцію угадав. Один бал є. Стреліція, стреліція. Так, стреліцію ти вгадав. Я знаю, де вона, компанула виглядає. Добре. Ось так, в горщичках стоять вони, кампанула. Ось ця кампанула. І садові ротики ж. Ну ось же вони такі, ну, красиві. Де? Сад, садові ротики. О, ось знаю, вони, який. Подивіться. Які красиві, які красиві садові ротики. Ротики. А є цвіти, малесенькі долоньки, я не знаю, що щось таке. Сина і доньки. Садові ротики. Але один бал ти своїй команді приніс. Молодець. Далі. Бадік. А, значить, я для Даші зібрав букет цвітов. Так, да, гіпсофіла оце, фіолетове. Фрезія подумав, типу, ну, названня таке собі, цвіток, поэтому, от, типу, от. І лагорус, що-то нежне, красиве, от тут, ну, от таке от. Вот лицо чоловіка, для которого лагорус, да, – це нежне щось. Краще б ти набрав колосків фіолетових. Да. Красивий букет, красиво вручив, але жодного балу не набрав. Я ж тобі казав, гіпсофіла. Де фрезія. Мене, я просто... Покажи гіпсофілу. Я не знав, що це гіпсофіла. Ось це гіпсофіла, вона може стояти дуже довго без води. Але в мене є... Я ж тобі казав, що це гіпсофіла. Чого ти не взяв? А фрезія? Фрезія. Фрезія – це... це вон, фрезія. Отово фрезія, так? Ні. Ні? Ні. Ні? Показую фрезію. А, твоя ось фрезія. Така красива квітка називається фрезія. Я точно знаю, де вона була. У нас є верховний суддя. І ось лагурус. Тихо, нічого нікому не пояснює. Ай, Влад, трошки лагурус. Не попав, трошки, Владик, я понял, хорошо. Владик, я хотіла колосків. Нуль балів. Далі, Катя, Олег. У мене матіола, от матіола. Матіола, ні, це не матіола. Далі. А все одно не вгадав. Ну і все.
Ну все. Олежка, ну все. Альстромерія матіола протея. Альстромерія не вгадав, проте мімо. Блін. Мімо. Але даруй хоч якийсь букет. Ну то ж дівчина Боже, не буде без букет. І ці, і карточки. І пісню, і пісню, і пісню. Легко, важна, неймовірна, незрівнянна. Спасибо большое. Очень інтересний букет. Якийсь капець. Слухайте, ну зате гарно дарують Блін, букети хлопці. Блін, це не матіола? Так. Матіола. Ось перед вами матіола. Біла, дуже схожа на садові ротики. Але вона тільки біла. І альстромерія, мої улюблені квіти. Ось вони. Дуже красиво дарували букети, співали пісні, цілували в щічку, Влад тут поцілував, ставали на коліно. Але тільки один бал. Дякую. Один-один. Один-один. Зараз будуть якісь опять дивоглядки. Не розумію, чого ви плескаєте? Чого ви плескаєте? Зіграли, що ті припаскудно, що ми. От погоджуюся повністю. Як ви зрозуміли, в нас один-один, нічия, дивоглядки. То! Вони були тюльпанів, ні троян. А давайте нехай нам буде весело. Влад і Аліна, гумористики, прошу. Блін, да я не можу, я дурно смію, блін. Закрий очі. Закрий очі, відпочинь, прокліпайся. З-під лоба, да. І от сюди, поняла? Аліна! Дивись, коли він скаже «почали», ти отак робиш. Не відкривай широко очі, бо слизиста, контакт з навколишнім середовищем буде текти. А якщо отак, типу? Аліна, зараз моргай. Ти що, у мене гроші хочеш позивити? Ну що, панове, готові, не готові, почали! Така собі тактика своєї. А ми це будемо робити. Ні-ні-ні, тримайся, Влад, тримайся! Боже, як довго. Розслабся, розслабся, все нормально. Молодець, молодець, Влад, молодець. Аліна! Аліна! Мужики! Давай, Влад, давай! Влад, тримайся! Тримайся, чувак, тримайся! Молодець, давай, Влад! Красава! Я дякую за витримку нашим героям, за танок нашим ведучим, але молодець. Все ж таки Аліна переграла, Влада! Перемога жінок! Не переживай, все нормально. Молодець, зробила його, вийшла і зробила. Умниця, красотка, молодець. Вийшла вот і показала. Та ні, воно тяжело, коли сльози пішли. Я знаю, я б так довго би не втримався. Так, ну що, бонусне питання. У скількох відсотків чоловіків було таке, що от вдома їм не вдалося щось відремонтувати, а жінка прийшла і відремонтувала? Ну, в мене нещодавно сейф заклинило, а в сейфі було аж 200 гривень. І я, що я? Заплатила 5 тисяч гривень за ремонт сейфу. Зараз же сучасність 12%. Ні, сучасність. Зараз баби все роблять самі, взагалі. А я з кумою раз палатку збирала. Давай скажемо 63. О, ні, давай поміж половину. А, тобто просто роблять місце мужчин? Доробити, я так зрозуміла, доробити. Ні, подожди, от в этом суть вопроса. Вони це роблять, але вони просто готують. Зараз маршрутка зараз. Так, ми вважаємо, 63% таких жінок є в Україні. Приймаю я. Я взагалі питався про чоловіків. Просто хочеться здесь і зараз, а не чекати. Розумієш? Отже, ви вважаєте, що 63% чоловіків мали таку ситуацію, а ви тягнете резину постійно, зробили. Ремонтувати і не вдавалося, а жінці вдалося. Дивимось на екран, дивимось відсоток. Де екран? А, вон. Та ну як вони це роблять? Королева, королева.
разом із бонусною 1000 гривень. Господи, хочу дівчат, 12 тисяч. Чоловіки лише 3. 12 тисяч! Ідемо на поклон! На поклон! На поклон! На поклон! Мужики! І розбігаємося в різні сторони! Це якийсь неправильний рахунок, це неправильні бджоли. І мені ця ситуація не подобається. І тому в раунді номер 6, який має назву «Правда чи брехня», ми зараз порвемо жіночу команду. Ой, порвіть, порвіть! Що ми робимо? По одній людині від кожної команди виходить на подіум, дивиться один на одного, і кожен розказує про себе якусь історію. Суперник має зрозуміти, обманюють його чи кажуть йому правду. Вгадали? Заробили бал. Не вгадали, не заробили бал. А я покажу вам, як це робиться, джентльмени. Обираю собі для двобою пржицьку. Ну чого? Ну чого? Ну ти все бачив. Ти все знаєш. Ні-ні-ні, не знаю. Пішли. Покажу тобі світ. Тобто я пржицька, ти пртула. Даша! Ні, якщо Даша! Так це посібати, як я, то я... Пртул! Пртул! Ви починаєте. А, я починаю. Я лизала собаку, хоча не повинна була. Я дуже хочу, щоб це було правдою. Тому що якщо це брехня, то це просто брехня. А якщо це правда, то за цим фактом має бути якась дуже цікава історія. І я дуже хочу її почути. Тому я скажу правда, а ви собі думаєте і робіть, що хочете. Правда. А тепер тихенько всі. Ну якщо коротко, Ельдар знає цю історію. Ми зняли вже такий кіноальманах, який називається «Дикі». І одна з історій заключалася в тому, що є всього дві людини і собака. І я, прочитавши цю історію, їду на знімальний майданчик і думаю, що я буду забирати собаку, а Ельдар буде її лизати. Але я дізнаюся, що на той момент Ельдар захворів ковідом. І його не буде на знімальному майданчику. А собаку комусь лизати я треба. Я зустрічаю режисера, який мені каже, Руслан Ханмак, привіт. Який мені каже, ну ти зрозуміла, що це ти, типа, ти ісполняєш. І я кажу, ага, окей. І я лизала собаку. А як звали пса? Не знаю. Боже, ти ще гірше, ніж той мужик, я не пам'ятаю, який питається, як тебе звати після інтиму. Окей. Чи правда, чи брехня той факт, що я виступав перед аудиторією у 40 тисяч чоловік. А давно це було? А не можна ставити додаткових питань. Я от вам додаткові питання не ставив. Правда. Так. Будь ласка. Дайте якусь табличку. Правда на правду. Насправді, це був матч в Харкові, Україна-Туреччина, і за кілька хвилин до початку матчу мені просто дали в руки мікрофон і сказали, йди, заводь стадіон. І я взяв мікрофон і... Ми приїхали, щоб перемогти! І я разом зі всім стадіоном, ми дуже гарно бавилися, розважалися, кричали, зірвав горлянку, як завжди, і це були незабутні емоції. Всім, хто був наживо на тому матчі, респект, повага і до нових зустрічей на секторі! Клас, дякую. Опс. Так, ну що, ви побачили, як не треба робити. А тепер, значить, від нашої команди на цю бійню іде Владік, будь ласка. А що ти ховаєш? Я йду. А я просто в мене вже Владік, я боюсь. Я тоді відряджаю найкрасивішу, найрозумнішу і найхитрішу з нашої команди себе.
Надухався? Ні, це, ну, естественний мій. Розказуй, Влад. 5 років тому, я не знаю, як так совпало, звісно, зараз, але 5 років тому я підійшов до Лесі Никитюк і хотів сфоткатися, а вона відмовилась. Хорош! Ну, так от. Стидно, мабуть. Брехлом був, брехлом остався. Брехня. Ну, от і все. Стидно, должно бути, вам за це. Та це брехня, не підходив. Я так і знала, я так і знала. Ну, ти ж є брехло. Якщо чесно, твоя історія мене заставила задуматись, тому що дуже багато разів я дійсно відмовляю людям у фотографії, особливо, коли я... У мене там день якийсь сумасшедший, який я така вся, можна фото? Ні! Ну, це не красиво. Дуже сильно. Я обіцяю, що я буду старатися зі всіма фоткатися після цієї історії. Дякую. У мене дуже проста історія. Ну, чому? Я була на французькій Полінезії, на Бора-Бора. І я як блогер, я не можу без свого мобільного телефона. І на острові був тайфун. Пропала електрика, мені прийшлось підзаряджати мобільний телефон від електричного ската. Якщо глянуть всі ваші передачі, всі так. Ваші лемаршрутки. Так, дякую. Да. Якщо глянуть. Прослідкувати вашу поведінку, то в принципі це могло би бути. Я думаю, що це правда. Да, це правда, звісно. Я беру свій телефон. Ну, блін, це сильно очевидна брехня. Владик, ну куди? А ви вас не смущаєте, що в цій історії ще має бути шнур? Чуєте, а де в ската розетка? Я да, вообще... Розйом, куди да вставляти? Так то ти прикол, ну це ж Леся Никитюк. Владик, припини, ти захоплюєш себе все глибше і глибше. Блін, яка я прикольна в твоїй голові, да. Я ж сама собі сподобалась. Це ж можна на камеру було спасибо. Сняти. Спасибо, Влад, ти класний, спасибо. Брехло і ще брехліше. Все, давайте, хто ще? Так, наступним піде Олег Собчук. О. Олег, а хто йде з ним? Надя, ти підеш? Підеш? Я відряджаю тебе. Я відряджаю секс-символ Херсонської області Аліну. А я думаю, Надя, Надя, почему а Надя я... вже мотори завела? Ні, подожди, я думаю, почему херсонської? Ви ж як фіяшка. Ти ж прикол. Спасибо, девочки. Аліна! Олежик! Олежик! Не видно? Не видно. Дичина вперед. Хорошо. У меня история очень короткая. Да. Но достаточно пикантная. Окей. Значит... Во время секса я выбила зуб. О, а ну посміхнись. Та щось не видно. А, ну, спереді все окей. А, я думаю, що це брехня. От так просто. Короче, історія в чому? Що я вибила зуб не себе, а потім, після цього, він должен був на мені жениться. Клас! Правда? Ты угадал? Меньше смейтесь во время секса. Ой. Олег, мы тебя тоже слушаем. Давай, так, пожалуйста. Окей. На початку кар'єри гурту «Скай» нам було справді в Тернополі реально важко. Ми ну, репетирували в підвалах. Там. Слава Богу, в нас з'явився продюсер. Угу. Ним став рідний брат Сергія Притули Василь. Ага. І без нього, якщо чесно, нам було б складно взагалі б вилізти з Тернополя. Так, тут кое-что произошло. Сережа исчез во время этой истории. Я ж не дурочка, я слежу. Ты куда втік? А ну, повернись. Мне кажется, что это сигнал о том, что эта история сейчас правда. Сейчас видит Василь. Ай, блин!
Є! Ой, прекрасно. Окей, дякую за гру. Мужики! Гей! Мужики! Гей! Мужики! Ми! Ельдар! Фальстарт! Фальстарт! Надю не втримати! Опа! Ой, как приятно! Пожалуйста, пожалуйста, да. Спасибо. Располагайтесь. Кто начнет? Я могу начать. Как ты чувствуешь себя? Возле обычно себя я символ. Начинаю и заканчиваю. Жена не будет ревновать сейчас? Наоборот, порадуется за меня. Значит, у меня трое детей, на всякий случай. Вот, после рождения моей старшей дочери, моего второго ребенка, у меня возникли некоторые фобии. И вот одна из них – это вождение автомобиля. Угу. Вот, то есть я очень стала бояться водить. И теперь я езжу в основном с водителем и крайне редко сама. А какая у вас машина? Не можна ставити додаткових запитань. От тільки що вона була тут, от ця. Ага, так. Посмотрели в бок. Не захотели, щоб я задавав этот вопрос. Так, ну, мені кажется, это брехня. Брехня. Брехня, брехня. Все, брехня. Ну, брехня же. Брехня! Мужики! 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 Так, моя история, да? Правда ли, что у меня, будучи на съемках, мне нужно было сыграть потерю сознания в кадре, прям в истории, и я потерял сознание по-настоящему. Правда ли? Может, тебя кто-то стукнул, и ты упал, да? И потерял сознание? Нет. Нет? Ну ладно, короче, ладно, брехня, брехня. Брехня? Я принимаю этот ответ. А ты вообще никак не мог это остановить. Правда. Фу. Я знала! Гадала? Фух, я держался до последнего. А историю не хотите послушать? Очень интересно. Не, не интересно. А как же? Молодец. А что не ясно? Расскажи. Свідомість, расскажи, расскажи. Да. Ну, короче, история такая. Мы на съемках. Проект «Дикие» скоро выйдет с Дашкой вместе. Еще Русик Ханумак с нами. Вот. И актер, который меня допрашивал, он случайно схватил меня за горло. Вот так вот. И что-то, куда-то он надавил. Бах, и начинаю просто. Я через... Вау, вау, хорошо. Не, хорошо, блин, было, круто. Было. Круто. А потом проходит 10 секунд, и он понимает, что это уже по-настоящему. Он говорит, срочно, скорая, врача там, воды туда. Меня приводят в сознание. Если это увидят в кадре, если за это мне не дадут Оскара, будет очень обидно. Спасибо. Браво! Я вважаю, що правда переможе. А правда заключається в тому, що у нас нічия 2-2 і дивоглядки. Та ми виграємо хоч один конкурс сьогодні, чи ні? Отже, я запрошую на дивоглядки дорослих. Олег Собчук і Надія Мейкер. Прошу. О май гад. Ти ведьма. Ти можеш. Чувак, я чесно, я... Ти зможеш. Виходь Надя, на подіум. Надя! Надя! Давай. Надя! Три, два, один, почали! Хочу ви! Вже два рази. Так було вже. Перемога
чоловіки! Надя, ви такі кліпнули! Дякую за гру! Дівчата! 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 Молодець, все равно. Я не видела эту морду. Мужики! Я смотрела, не видела. Мужики! Ты единственный! Ты единственный, кто выиграл сегодня! Единственный! Мы найкращие, и це! Правда! Скільки відсотків дівчат можуть серед ночі поїхати до подруги, бо та розійшлася з хлопцем, і її треба заспокоїти? Скільки? Пацани, немерено. Алло, Даша, нема привіт, так, нема такого відсотка. Даша, він, коротше, пішов. Більше 100 ж не може бути. Може бути більше 100. Він оставив мене, Даша. Можуть в одну ніч одна до другої кататися туди-сюди. Давайте 66. Та ні, я 65. 82 – це саме то. Буде від 72 до 92. А я тобі кажу, що з 4-х 3 точно їдуть. Да, це 75%. А ми поставимо 82 так, щоб раз і назавжди. Ми влупимо їх зараз так, як довбик в ворота тихво шведів. Окей. 82. Ну це ризикований прикольчик. Ми слухаємо вас. А, ні, я не хочу вас слухати, я хочу послухати Олега. Олег, скільки відсотків? Ми думаємо, що це 82%. Саме так. 82%, увага на екран. 82%. Ну. Єдрі твою вдарителя, молодчок, таке може бути, зараза! Зараза! Пане суддя, він мене кинув, ви можете приїхати до мене прямо зараз? Ну майже вгадали, виїжджаю, почекайте ночі, я приїду. Майже вгадали. Не даю бонус на 1000 гривень, чоловіки, не даю. У вас 5000 гривень на рахунку, в дівчат 12. Хтось може заробляти? Мужики! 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 А ну візьме себе в руки! Візьме себе в руки! І веди хлопці до перемоги! Я взяв себе в руки. Максимальна концентрація. Максимальна концентрація своєї сили фізичної і своєї сили розумової. Ось що треба гравцям обох команд під час 7-го конкурсу, який має назву «Скляна дошка». Ви її бачите у себе на екранах. Людина лягає на цю скляну поверхню і 60 секунд намагається на ній втриматися, тому що поверхня змінює кут нахилу, а капітан ще стоїть збоку, і не свій, а головне, що суперників, і ще доймає якимись питаннями і трьома варіантами відповіді на ці питання. І ви маєте відповідати. І якщо ви за 60 секунд багато разів правильно відповіли, то ви виграєте, а якщо ні, то програєте. Ха-ха-ха. Конкурс може закінчитися раніше для кожного, якщо ви ковзнете по склу і торкнетеся передчасно ногами підлоги. З правилами в мене все. В мене є картка, в мене є я, в мене є скляна дошка. Мені здається, для повного щастя мені не вистачає тільки Аліни! Ну, я так знала! Ні! Я так боялася, що я. Давай. Я так і знала! Новий хіт. Це буде класно. Тримайся, головне. Мені страшно. Аліно, нічого не бійтеся. Коли я поряд, вам нічого не загрожує. Да, звісно. Тим більше так у цьому шоу. Говорив. Стійте. А ви підтримуєте руку, да, так, Сергій? Так. Я завжди тримаю руку, коли комусь страшно. Пока, я коли в літаках лечу і завжди поряд є хтось, комусь страшно на зльоті і на посадці, я завжди даю руку, кажу, нате, кажу, тримайте руку. 60 секунд, час пішов. У що вірять пастафаріанці? Летючого локшиного монстра, божественну зубну щітку, травоядного лева? Перше. Правильно. Які хачапурі зазвичай у формі човника і зверху залиті яйцем? Аджарськ. Правильно. З якої відстані б'ється пенальті? 9 метрів, 11, 13? 11. Правильно. Стрільба по-македонськи – це стрільба із заплющеними очима по рухомій цілі з двох рук? Второе. Ні, з двох рук. Що вимірюють за допомогою манометра? Атмосферний тиск, вміст пилу в повітрі, тиск рідини або газу? Третє. Правильно. А у якій країні штраф на дорозі залежить від доходу порушника? Фінляндія, США, Німеччина?
сильнее. Правильно. Момент у боксі, коли суперник збитий з ніг і не може піднятися протягом 10 секунд. Нокдаун, нокаут, гандикап. Нокаут. Правильно. Який режисер отримав від королеви Єлизавети звання лицаря? Стівен Спілберг, Мартін Скорсезе, Джеймс Кемерон. Кемерон. Ні, Стівен Спілберг. Молодець! Молодець! Браво! Браво! Там все вилітло. Аліна! Аліна, це було феєрично. Аліна! Бачите, ви так боялися, а насправді не було нічого Аліна! Страшного. Продовжується раунд «Скіла дошка» і на черзі хтось. Він один, який ляже на цю дошку, я йому буду читати, а він не буде відповідати. Від його пісень у мене в серці був пожар. Але до дошки піде Кабіров Ельдар. А в нього теж є пісня. Чувак, тримайся. Не розувайся. Тримай. Включи собі. Вімкни в собі ящерку. Пішли, женатик. Это ти після стрілиці так мені вирішила отомстити. Виживе. Так. Давай. Тут тебе ніхто душити не буде, Ельдар. Поняв. Ну хіба що я трошки питаннями важкими. Ага. Ой. І протягни чуть-чуть вверх. Протягни чуть-чуть. Вверх виліз. Вверх. Вверх. Далі. Максимально. Ти ж упадеш зараз. Час пішов. Який сир використовується для італійського десерту тірамісу? Пармезан, маскарпоне, дурблю? Маскарпоне. Правильно. Назва фену без надмірного нагрівання волосся? Дайсон, тангл, тізер, пламбер. Правильно. Хто розробив легендарний бюстгальтер конус Мадонни? Ів Сен Лоран, Жан-Поль Готьє, Карл Лагерфельд? Лагерфельд. Неправильно, Готьє. Як звати чорного лебідя в балетній постановці «Лебедине озеро»? Оділія, Одета, Офелія? Оділія. Правильно. Петрикор – це запах, який ми відчуваємо після покосу трави, зрізання троян, дощу. Дощу. Правильно. Чиєю донькою була Рапунцель – короля, шевця, купця? Ох, подождіть. Кажи! Ну, шевця. Правильно. Яка пісня Бейонсе найдовше протрималась в чартах? Halo, Run the World, Crazy in Love. Боже мой. Яка? Яка? Run the World! Неправильно. Halo. Halo. Ти молодець. Молодець. Ти молодець. З почином. Молодець. Спасибо. Це молодець. Ти. Молодець. Мужики! Чомусь в мене такий, знаєте, як цей в Фейсбуці статус. Почувається збентеженим. Я не порахував, скільки було в Аліни, і не порахував, скільки було в Ельдара правильних відповідей. Зате я порахував. О, якраз хотів спитатися, де ви, а ви тут. Отже, дівчата, тобто... Так. Аліна відповіла правильно 6 разів. 6 балів дівчатам. Ельдар, красиво ви слайдили, як то кажуть, по дошці. І в останній момент ви могли змінити ситуацію, але не вгадали. Тому 5 правильних відповідей, перемога жінок 6-5. Умничка, умничка. Умничка, молодець. Так, питання бонусне для жінок. Скільки відсотків чоловіків проти сексу на першому побаченні? 28. Окей. Скільки відсотків чоловіків не вірять в гороскопи, але час від часу їх читають? 35%. Думаєш? Ну, слушай, як то виходить? Ну, не читають, як анекдоти, я много, думаю. Дуже багато. Сергій, ми готові. А, ви готові? А ну, слухаємо вас. Ми вважаємо таких жінок 35%. Дуже добре. А чоловіків? Немножко неправильно поняли вопрос. Буває. Але що, ми приймаємо? Ми вважаємо, що і така сама кількість чоловіків. А вони живуть разом. Гаразд, ми приймаємо вашу відповідь. Увага на екран. Правильна відповідь. Так ми передали. Так ми про них і говорили. Ні, ну це ну як так, ну йо-моє. Королева! Королева! Дівчатки, я просто викрутилась з ситуації. Чоловіки, перед фіналом у вас на 10 тисяч гривень менше, ніж дівчат. А можна дівчат? Без цього пафоса це так оголошувати? Тобто у вас лише 5
тисяч, Сергію, а у дівчат 15. 15 тисяч! Серйозно? На поклон! На поклон, на поклон! Дружите! Дружите! Як так? Дружите! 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 Виходимо на поклон. Дружите! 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 Ну, нарешті, друзі, фінал. Так, у нас фінал, і абсолютно неважливо, як команди грали тих попередніх 7 раундів, хто там дуже сильно вигравав. Важливо те, що в фіналі чоловіча команда зробить все, щоб ви з висоти вашого польоту впали на самісіньке дно, дно цього імпровізованого океану. Шановний Сергій Коникович, ми навіть на дні вас порвемо і заберемо всі скарби, які там будуть. А скарби будуть шукати обидві команди, тому що тут заховані дорогоцінні перли. І наша команда, і ваша команда має відзнайти їх якомога більше. І кожна команда кладе у свою скриньку ці перли. І коли 90 секунд закінчується, ми рахуємо, яка команда назбирала більше перлин, та команда і перемогла. Час пішов! Єсть! Єсть, так? А ні, Берче, о, єсть! Передавайте! О, передавайте. Є! Куди кидати? Куди кидати? Как они выглядят? Круглые. Ага, есть. Есть. У меня все поприлипало. О, есть. Держи, держи, держи. А! Потеряла. Кто-то нашел, пацаны? Я не нашел. Я две нашел. Молодец. Уходите на свою сторону. Быстрейше, девчата! Третья есть. Эльдар, что? Если не попаду, поправь. Давай. Поправь, вот, лжи, хорош. Команда? Зупинилися! Стоп! Стоп! Стійте! Стійте! Риб'ячі ваші душі! Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ми виграли. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25! А тепер. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17! Вона до того, щоб викинула стопудово! Тиша! Увага! Після сирени Надія Мейхер підклала ще одну перлину, і ні, я це бачив. Стоп! Надія, це значить, що дівчата перемагають 24-17 і на їхньому рахунку 30 тисяч гривень. Ми старались, джентльмени, ми старались, як могли. Та пофіг. Нема біди. Я не знаю, які в такому випадку підібрати слова, щоб пояснити, що відбувалося з чоловічою командою сьогодні всю гру. Але факт залишається фактом. Всього нас переграли вчисту. Я вибачаюся, хлопці. Бувайте здорові через... Що ти робиш?
Міря, плаваєм! Через тиждень побачимося на новому, відпитаємось. Па-па. Що роби, що роби? Не на фарт ти прийшов, братан? Так. Все, я закопав.